Володимир Гаврилюк розповідає, у кіно ходить, щойно виходять якісь новинки чи приїздить до іншого міста. Кінотеатр імені Коцюбинського любить, бо ціни помірні і розташування зручне. Сьогодні він єдиний глядач у залі. Сьогодні така скрутна станова, що карантин, та не вистачає позитивних емоцій. Та вирішив підтримати це місце та піти у кіно. Це те місце, яке надихає, воно старе, та це є шарм якийсь у цьому. 13 працівників у зв'язку із закриттям кінотеатру повідомили ще 2 місяці тому. Усі отримують матеріальну компенсацію, розповідає директорка закладу Анжела Фашмухова. Сьогодні останній день роботи кінотеатру. Мені від цього сумно, працівникам кінотеатру так само. Я знаю, що багатьом містянам від цього сумно. Ось ці останні тиждень, які мали б кінотеатр працювати на повну потужність, на жаль, є дуже багато обмежень. І шкода, але ми робимо все, що можемо. Ми намагаємось якось красиво завершити цю історію. Приміщення, де розташований кінотеатр, відкрили 90 років тому. Нині тут влаштовують не лише кінопокази, а й виставки. На першому поверсі – експоцентр. Будівля у комунальній власності мерії. Тепер її переобладнають під бізнес-хаб, розповів директор міського департаменту економіки і інвестицій Максим Мартьянов. Це буде установа, яка буде надавати повний спектр послуг для підприємців. Це будуть і послуги консультаційні, наприклад, у сфері маркетингу, у сфері оподаткування, бухгалтерського обліку. Також ми плануємо, що частина адміністраторів із прозорого офісу, які надають послуги щодо реєстрації бізнесу, щодо зміни кодів економічної діяльності, також надаватимуть ці послуги в цьому приміщенні. Мартьянов додає, чи збережуть зовнішній вигляд споруди, говорити зарано, бо проєкт реконструкції ще в розробці. Уже відомо, для кінопрокату приміщення більше не використовуватимуть. Разом із кінотеатром припиняється і виставкова діяльність. 22 листопада на сайті міськради вінничанин Олександр Сич зареєстрував петицію з проханням залишити кінотеатр на 2 зали, а не закривати. Її вже підтримали 386 людей з 350 необхідних. Багато є прихильників, які хотіли б бачити тут кінотеатр. Його краще було б відреставрувати, зробити більш сучасний кінотеатр, зробити більш сучасну техніку, щоб воно показувало більш якісні фільми. І я думаю, що тут буде багато клієнтів і будуть всі задоволені, і вінничани, і також туристи. І це буде дуже гарна візитівка Вінниці. Підтримати петицію можна до 5 грудня, втім, навряд чи це допоможе зберегти кінотеатр, бо на проведення будівельних робіт у мерії вже оголосили тендер. За словами ж Максима Мартьянова, зараз у Вінниці діє 4 кінотеатри, один із них у центрі міста. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак, новини на Суспільному, Вінниця.